Вітаю вас на Суспільному Миколаїв. Програма «Тема дня». Я Тетяна Мілякіна. Із червня 2020 року Державний архів Миколаївської області оприлюднив онлайн-сервіс «База даних репресовані». Чи є суспільний запит на таку інформацію, як поповнюється база даних? Чи залишилися білі плями для істориків щодо періоду політичних репресій? Сьогодні будемо говорити про це в студії. Гостя наша Лариса Левченко, директорка Державного архіву Миколаївської області. Вітаю вас, пані Лариса. Вітаю вас, вітаю шановних телеглядачів. Перше питання таке: з якою метою, власне, була створена ця база даних репресовані? Ця база даних, перш за все, мала на меті зробити доступною інформацію про репресованих для членів їхніх родин. І це найперше питання, яке стояло перед нами. Для того було введено так багато різних позицій там, які дозволяють ідентифікувати особу. Тобто не тільки прізвище, ім'я по батькові і номер справи, а й національність, місце народження, місце роботи, дата арешту і відомості про родину. Тому що можуть бути люди за одним прізвищем, і ідентифікувати їх можна тільки, якщо подивитися, хто була його дружина, діти, мати, з ким він мешкав на момент арешту. Тобто надати якомога більше інформації про репресованих. Так, і здається, ми досягли цієї мети, тому що за 4 дні ми функціонування цієї бази даних ми отримали 8 запитів. І люди написали, в одному випадку було написано: прошу надати копію, цифрову копію справи на мого діда, і в 7 випадках на мого прадіда. Тобто це виключно члени родин написали. Пані Лариса, а чому створення цієї бази стало можливим тільки зараз? Ви знаєте, ми почали роботу над цією базою кілька років тому, насправді. Але у нас не виходило з програмним забезпеченням. Вже після прийняття закону про декомунізацію? Так, після прийняття закону, тому що до прийняття закону, я сьогодні показувала, ми теж виконували такі запити, але тільки у нас був науково-довідковий апарат, тільки опис, а також картотека. Це була картотека на паперовій основі. І це було просто моя навіть особиста мрія зробити цю базу даних і зробити її доступною для людей, і щоб там була пошукова система. І так виявилося, що доля звела мене з прекрасною людиною, кандидатом історичних наук Юлією Прокоп, яка є інформатик-математик і працює в Одеській академії зв'язку. І цю ідею вдалося реалізувати в рамках такого співробітництва Державного архіву і вищого навчального закладу. Коментар Юлії у нас є, ми трошки згодом його покажемо. База даних містить інформацію про 9771 людину, жертву сталінських репресій. Мої колеги Світлана Кльосова та Ігор Чорний побували сьогодні у Державному архіві Миколаївської області і поспілкувалися з працівниками установи, які, власне, причетні до створення цієї бази. Справи репресованих знаходяться у цих паперових ящиках з позначкою R5859. Документи зберігались в архівах спочатку КДБ, потім СБУ та поліції. Тепер інформація доступна на сайті Державного архіву Миколаївської області, де її можуть знайти родини жертв сталінських репресій. Хоче ознайомитись з історією своїх рідних, мають оформити запит замовлення, де вкажуть ім'я та прізвище людини, яка цікавить, та пошукові дані протоколу чи справи. Пошуком справ займається зберігачка ресурсів Олена Білоусова. З початку роботи бази даних на електронній установах у нас надійшло 8 запитів, які ми обробляємо і відсилаємо по електронній пошті. Ось, наприклад, один запит: прошу надіслати мені копію справи Калініченка Василя Фоковича. Номер справи 2226. Ось ми шукаємо цю справу. І потім надаємо на оцифровку і відсилаємо по електронній пошті. Мета цієї функції – дізнатись про долю рідних.
Оцифровують документи оператори сканеру. Вадим Постовойтенко займається цим 2 роки. Одна справа може містити близько 200 сторінок. Оператор сканує кожну окремо. Ми займаємося оцифровкою справ репресованих, фонд 58-59. Перш за все ми замовляємо його у зберігачів, після цього перевіряємо стан і взагалі, чи потрібно його розшивати, наприклад, чи ні, і після цього вже відбувається процес оцифровки. Тут більше все ж таки справ, в яких було розстріляно людей, які були допити і так далі. Тобто, наприклад, до допиту людина знала своє ім'я, прізвище і так далі, а після допиту вона не може його згадати. Тобто також можна тільки здогадуватися, що з людиною зробили для того, щоб вона забула власне ім'я і прізвище. Оператори сканеру передають готові документи до відділу довідок, де їх оформлюють та надсилають на електронну пошту замовника. Пані Лариса, власне, ми бачили зараз і в сюжеті, і у вас є з собою в студії архівна слідча справа, це і протоколи допитів. А як вони взагалі потрапили до Державного архіву Миколаївської області? Це спецхран колишній, чи з архівів спецслужб? Це з архіву управління Служби безпеки Миколаївської області. Вони наприкінці 90-х років було частину цих справ на людей, які реабілітовані, передано до нашого архіву. Опис номер 2, те, що ми називаємо, тому що опис номер 1 – це на людей, які були вивезені на примусові роботи до країн, до Третього рейху, да? А опис номер 2 – це справи якраз репресованих. Із них є 253 справи – це протоколи. Я взяла одну таку справу. Значить, у протоколі на них складено окремий список. І там, де є у нас на сайті така позначка, як перейти на базу даних, да? Там поряд розташований список, укладений за цими протоколами. Більше, ніж на 7 тисяч осіб. Тобто в цих 253 справах є інформація на 7 чимось тисяч осіб. Ми вже давненько його виставили на наш сайт і зараз ще раз звертаємо на нього увагу. Цей протокол, ці, вони коротенькі. Ось тут є тільки така інформація на людину, прізвище, ім'я по батькові, якого року народження, уродженець, там, можна зачитати навіть. Да? Унгер Яков Петрович, 1895-го російською мовою, года рождения, уроженець села Красновки, Фріц Гекертовського району, по національності німець, гражданство СССР, безпартійний, син крупного кулака, до ареста проживав в селі Красновки, работал рядовим членом колхоза. І постановили, друга колоночка, Унгера Якова Петровича расстрелять з конфіскації всього лично йому принадлежащого імущества. От. І тут коротко написано, що он в 1918 году служил добровольно в карательном отряде немецкой оккупационной армии, в 1920-м являлся участником кулацкой расправы над беднотой, являлся участником немецко-фашистской повстанческой организации с 1928 года, которая ставила своей целью подготовить вооруженное восстание против советской власти в тилу Красной армии в период войны Германії, СССР. Ці відомості занесені, так? Да. Ні, значить, я скажу зараз, які відомості ми заносили. Сознався, арестован 8 марта 38-го года, содержиться під стражею в тюрмі міста Херсона. Тобто це дуже коротенькі. Тут тільки відомості на цю людину і немає тих відомостей, які є у справі. І тому не можна було через різні ці пошукові дані, не можна було звести це в одну базу даних. Тому список цей був укладений окремо, а база даних була укладена окремо. От. І список теж є. Я вже звернула увагу, що він розміщений на сайті. Так само до нього люди можуть надсилати запити свої, зазначати номер фонду, номер опису, номер справи і обов'язково номер протоколу, тому що тут кілька протоколів у справі, яка дата протоколу, прізвище, ім'я по батькові людини.
Це, власне, як то кажуть ваші працівники, переглядають всі справи вручну? Ні, тепер вже їх не треба переглядати вручну, тому що є пошукові дані на кожну людину. І коли надходить запит, ми просили вказувати прізвище, ім'я по батькові і пошукові дані. Зовсім інша ситуація зі справами. Ось у мене справа на одну людину, на Олешкевича Антона Вікентьєвича. Нещодавно я писала про цю людину в статті. Він був литовець за походженням, народився в Литві. І, власне, його доля така, що ще до Першої світової війни молодим хлопцем він поїхав до Сполучених Штатів Америки. І там настільки, там була така група людей, які повірили, вони не знали, що робиться тут, на теренах колишньої Російської імперії, вони повірили в комунізм. І там була така спільнота комуністів, да? Спільнота комуністів. Вони вирішили повертатися. Їх Ленін підтримував, і вони повернулися. Причому вони поверталися не просто так. Всі свої гроші, які там, вони були заробітчани, власне, так? І всі свої гроші, які вони там заробили, вони привозили сюди і намагалися вкласти в розвиток економіки, індустрії, сільського господарства. Власне, група цих людей побудувала у нас в Миколаєві цегельний завод. От, і він був один із тих людей. Потім їх арештували всіх, це вже 37-38 рік, от і в 38-му році арештували. І їх звинуватили не просто в антирадянських якихось виступах, так, їх звинуватили в шпигунстві на користь однієї з іноземних розвідок. Це така фраза стандартна. Взагалі, коли ми читаємо ці фрази, ми бачимо дуже багато таких штампів. От, що таке на користь однієї з іноземних розвідок? Там навіть не вказано, на користь якої країни він міг працювати, Сполучених Штатів, чи Литви, чи Польщі. От. Ну, але ж доля Олешкевича була така, що навіть тільки можна так припустити, да, що з ним сталося, тому що він, власне, його протоколи допиту підкладені в цілій низці інших справ, де він ніби зізнався і де він назвав низку членів цієї контрреволюційної шпигунської організації в Миколаєві. Але чи так це було насправді? Чи людина навіть не знала, що на його показаннях побудовані справи інших? Всіх цих людей розстріляли. От. І ці справи, на них ми ввели ці пошукові дані, можна зараз знайти прізвище цієї людини і подати запит, якщо його родичі ще живі. Власне, коли я писала статтю про литовців, я знайшла діда свого однокласника. І мене це викликало таке почуття, тому що це однокласник був прекрасною людиною, на жаль, його забрав, онкологія забрала від нас. І його дід, дуже цікава його доля, він литовець, в Очакові він був арештований за те, що в період, революційний період, він ніби співпрацював з білими, але в нього було багато дітей, він просто служив охоронником у поліції і намагався прохарчувати свою людину, свою історії, родину. Це кілька історій, власне, на яких зможуть досліджувати цю добу історики. І чи є суспільний запит на таку інформацію, ми зараз можемо почути коментар докторки історичних наук Ольги Биковецької. Це дійсно дуже актуально і має суспільний запит. По-перше, на особистісному рівні. Родини нарешті отримують можливість без особливих перешкод дізнатися долю їхніх родичів, зниклих в свій час. Це важливо для розуміння того, що відбулося в той період. Дуже часто, коли людина чує щось про когось, то, відповідно, це не доходить до серця, вона не усвідомлює усю, весь трагізм тієї ситуації, яка була у відповідний період. Якщо людині дати можливість ознайомитися з документами, особисто подивитися, що сталося з цими людьми, то, відповідно, безумовно, людина краще буде сприймати цю інформацію і буде розуміти, що відбувалося в минулому.
для того, щоб в майбутньому не робити подібних помилок. Відкриття інформації стосовно репресованих дає можливість сучасникам не просто вивчити історію минулого. Це нагадає вкотре нам бути обережними, обережними в своєму виборі, обережними в тому, як ми ставимося до подій сучасності. І, відповідно, проаналізувавши минуле, можливо, це допоможе нам не зробити багатьох помилок, які ми продовжуємо робити, на жаль, і сьогодні. Я думаю, що ця справа, вона заслуговує поваги, і, безумовно, для майбутнього це дуже і дуже важливо. Пані Лариса, скільки людей взагалі брали участь у розробці бази даних? Це був такий волонтерський проект, навіть співробітники архіву, які брали участь у цьому, особисто я. Ми день відпрацьовували, а ввечері ми лишалися і вводили цю інформацію спочатку в Excel, таблицю Excel. От, і я дуже дякую всім співробітникам архіву і нашим дослідникам. От, і Володимир Калиновський тоді писав історію Доманівки. Да? Це його рідне село, і він якраз працював із цими справами. Пан Володимир Левицький, який досліджує історію суднобудування, всі його добре знають, він тоді якраз теж працював над історією будівництва кораблів. І там на суднобудівних заводах досліджував ці справи. От. І люди, дослідники наші, наші співробітники, ми всі так от взялися, я особисто 1000 цих карток ввела в базу даних. Потім у нас наші співробітники з відділу зберігання обліку довідкового апарату, там начальником була Світлана Чернова, вони взялися ще перевіряти, уточнювати. Ну, ми ще до останнього моменту уточнювали це все. От. І врешті була база, ну, сама ця таблиця така сформована. От пошук якраз людини, яка би написала цю це програмне забезпечення, коли ми познайомилися з пані Юлією, вона от якраз і займалася програмним забезпеченням. Я знаю, що є побажання людей, щоб пошук здійснювався ще за деякими параметрами, але враховуючи те, що це все-таки такий певною мірою волонтерський проект, от який фінансування якого не було, це робили люди, зібравшись, так, група людей певна, то навіть надання доступу до прізвища, пошук за прізвищами, це вже певний крок. В майбутньому ми обговорювали дуже багато з пані Юлією, як можна програмно, технічно вирішити деякі проблеми, які би нам хотілося, щоб було зроблено. У розробці інформаційно-пошукової системи відомостей про репресованих осіб для Миколаївського архіву брали участь викладачі та студенти Одеського вишу. Студент Андрій Корнієнко в рамках дипломного проєкту створив пошукову систему, і ми маємо зараз коментар Юлії Прокоп, старшої викладачки кафедри інформаційних технологій Одеського вишу. Прошу. Наразі вже поступило чимало відгуків і пропозицій щодо розвитку цієї бази даних. Одним із поширених питань є, чому в базі немає можливості пошуку, наприклад, за географічною ознакою. Краєзнавці хотіли би отримати перелік осіб, які були заарештовані або народилися в певному населеному пункті, зокрема. Тут існує кілька проблем. Проблема перша полягає в тому, що архівісти почали збирати дані і вводити їх в таблиці набагато раніше, ніж ми почали співпрацювати. І архівісти вирішили вводити дані із документів в такому вигляді, як вони там записані. Адміністративний устрій території протягом періоду, до якого відносяться документи, неодноразово змінювався і не завжди вдається в результаті встановити, ідентифікувати всі населені пункти, про які йдеться в документах. Другою проблемою є те, що в архіві досі не існує електронного довідника географічних
назв, який містив би ієрархічну структуру адміністративно-територіальних одиниць області, всі історичні назви населених пунктів, всі історичні підпорядкування цих населених пунктів, які б можливо було прив'язувати до справ під час їхнього дослідження. Створення електронного довідника в нас триває, це в нас одна із перспективних задач. І я сподіваюся, що співробітники архіву зможуть після того, як з'явиться цей довідник, коректно маркувати справи з огляду на те, що написано в документах. І в такому разі в нас з'явиться можливість прив'язати ці справи до ієрархічної структури і надати повноцінний пошук за географічною ознакою. Крім того, однією з найближчих задач є також надання можливості перегляду скан-копій справ. Наприклад, за пошуковим запитом за прізвищем Петров знайдете там кілька десятків результатів. Людина, яка користувач, який шукає Петрових, перегляне відомості, а відомості доволі докладні. Там є і ім'я дружини, і імена дітей, тобто встановити, це той самий Петров умовний, який користувачу потрібний чи ні, доволі легко. І далі можна буде натиснути кнопку, і скан-копію можна буде завантажити на свій комп'ютер. Пані Лариса, а чи відомо вам, чи створені подібні аналоги в Україні ось таких баз даних репресованих? Започатковано було Національний банк даних репресованих, але на сьогоднішній день через певні технічні проблеми поки робота не продовжується, але планується, що в подальшому вона буде реалізовуватись далі, ця робота, тому що це перспективна така робота, і ми зробили тільки по Миколаївській області, розумієте, а нам що треба? Нам треба, щоб це було у межах всієї країни. Тобто це таке перспективне завдання, яке має вирішуватися на рівні держави. І зараз до цього вживаються певні заходи, щоб це було зроблено. Але це набагато навіть складніше робота, ніж та, що ми зробили. Розумієте? Там і технічні рішення зовсім інші. От пані Юлія говорила про... Ми з нею, знаєте, вже дуже багато часу витратили на обговорення того вирішення, як нам технічно зробити, щоб у нас була прив'язка і пошук за географією. Тому що наша область, вона така специфічна, вона створена якраз той буремний період, рік, коли почався великий терор, це 1937 рік, так? І вона створена, частини її входили до Одеської області, а частини до Дніпропетровської області, так? Там Казанківський район і так далі. Якщо ми подивимося, ще раніше були округи, був Миколаївський округ, Первомайський округ, округи підпорядковувались там Одеській області, потім округи підпорядковувались на Київ. От потім була ситуація, ну якщо ще глибше подивимося, Миколаїв взагалі був військовим окремим губернаторством, все інше входило в різні абсолютно повіти і навіть різні губернії. У нас частина області це була Херсонська губернія, частина це була Подільська губернія. Наші населені пункти переходили територіально з одного підпорядкування адміністративно-територіального в інший, вони змінювали свої назви, різне читання. От, і люди, які... Це не тільки створення довідника самого по області чітко, тому що люди, які введені в цю базу даних, вони могли народитися навіть за кордоном. Так? Це і ті, хто народився і в Польщі, і в Франції, і в Німеччині, і в Литві, і Латвії, і Естонії. Незважаючи на початок цієї роботи, вже є позитивні відгуки. Ми можемо зараз подивитися, що Євгенія Гончарова змогла знайти свого прадід, так, про що ви, власне, і казали. І давайте підсумуємо, як все ж таки людині знайти те, що її цікавить в цій базі даних. Як працювати? Значить, треба, там є пряма ссылка.
У нас іноді бувають, чесно скажу, деякі перебої, наприклад, з електрикою, а сервер розміщено в державному архіві. Але база даних розміщена так, що від цих перебоїв електрики вона не залежить. Тобто вона буде цілодобово в доступі. І з одного боку можна зайти на наш сайт, Державний архів Миколаївської області. Там з лівого боку є головне меню. І в головному меню можна знайти доступ до архівів репресивних органів влади. Таку маленьку посилання. Зайти туди, там буде розміщено і список, і буде посилання бази даних репресовані. Нажати це посилання, і ви попадете ось на цю сторіночку, що зараз видно на екрані. А можна по прямій ссылці репрес, там люди вже знають, люди заходять. Да. Пряма ссылка, яка буде працювати цілодобово, і знайти її можна. От там треба ввести, я звертаю увагу, що ми вводили прізвище російською мовою, тому що всі документи укладені були в НКВД російською мовою, і ми намагалися уникнути, вводили російською, щоб уникнути спотворень при перекладі прізвища, тому що це дуже важливо. Прізвище – це така робота. Знаєте, не так перекладеш, потім не знайдеш. От. Я вам дякую дуже. Можна ввести це прізвище, і буде список людей. Нажати там. Зрозуміло. Дякую. Хочу попасти, якраз розгорнеться інформація на людину. У студії «Теми дня» ми сьогодні говорили про онлайн-сервіс, базу даних, репресовані на сайті Державного архіву Миколаївської області. І чи є суспільний запит наразі на таку інформацію. Дякую за увагу. На все добре.